14 розділі Євангелія від Матея, який ми сьогодні чуємо, описується спочатку смерть Йоанна Хрестителя, і потім вже те, що ми чули тепер, що Ісус, почувши про смерть Йоанна Хрестителя, відплив у безлюдне місце. Ми чуємо тут, як Ісус переживає важку подію в своєму житті. Переживає втрату близької людини. Йоанн Хреститель – двоюрідний брат Ісуса Христа. Але не тільки оця фізична приналежність чи те, що вони родичі, але в першу чергу духовна приналежність, що вони дуже близькі духом. Йоанн Хреститель як предтеча Ісуса Христа, той, котрий приготував йому дорогу. І Ісус переживає цю велику втрату, страждає від цього, і Він йде в безлюдне місце, щоб побути самому, побути з Отцем. Тут важливо, щоб ми теж вміли і вчилися цього переживання втрати, переживання таких важких подій у своєму житті, переживати це з Отцем. Побути з Богом в цей момент, побути в тиші, шукати цього місця, де я можу побути сам із Богом. Але довго Ісус не зміг бути сам, тому що люди Його знаходять. Написано в Євангелії, що багато людей пішло за Ним, вони знайшли Його. І Ісус, навіть переживаючи цю велику біль, Він іде і служить. Він побачив їх, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. Тобто, служіння – це є спосіб життя для нас. Для християнина це є спосіб життя, це служіння, це шукання можливості, як я можу іншій людині послужити, як я можу іншій людині допомогти, що я можу для тебе зробити. Чим я можу бути для тебе корисним? Звичайно, люди шукали Ісуса із користі, багато чого вони могли від Нього отримати, так як і пізніше Він їх буде годувати хлібом. Але позиція самого Ісуса, що Він служить, навіть переживаючи цю велику біль всередині, Він бачить потребу тих людей і йде їм служити. Далі цікаво, це так розвивається це Євангеліє, коли апостоли переживають за людей, що вони вже довго тут перебувають, щоб вони пішли собі, купили їсти. А Ісус їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ви дайте їм їсти. Тобто Ісус ставить на них відповідальність: «Ви послужіть їм». Тобто вже не лише сам Христос повинен все робити, але ви послужіть їм. Скільки разів ми маємо теж можливість, кожен із нас, щось зробити для іншого, для своєї парафії, для своїх близьких, для когось, кого ми не знаємо. Але часто ми перекладаємо цю відповідальність на когось. Це не я, це хтось має зробити. Це держава повинна попіклуватися про цю людину. Це та людина має рідних, а й вони про неї піклуються. Ісус каже: «Ви дайте їм їсти, ви ідіть і служіть». Важливо, щоб ми почули сьогодні це слово, яке Бог говорить до нас. То ви накорміть тих людей. Ви вже самі наситилися, дайте й іншим те, що ви отримали. Ми приходимо сюди часто на святу месу. Бог кормить нас, дає нам цю поживу Божого Слова, дає нам поживу Євхаристії. Але цього замало. Не можна на цьому зупинитися. Каже, тепер йдіть до тих, які там ходять, які голодні, які не знають, що в житті робити. Тепер ви дайте їм їсти, бо вони потребують Божого Слова, потребують цієї поживи. І ми не можемо вже
казати, що це місія лише священників, лише богопосвячених осіб, але це місія кожного з нас, щоб піти до людей. І часто ми якраз не можемо потрапити до тих людей, до кого можете піти ви, бо працюєте на роботі, є в середовищі різних людей. До нас приходять зазвичай або дуже побожні, або ті, яким від нас щось потрібно. Так, похрестити дитину, повінчати, похоронити когось. І тоді зазвичай такі люди на все готові. Вони погоджуються на все, що ми їм говоримо, а через дуже короткий час про це все забувають. Так як недавно теж мав такий випадок з хрещенням, коли люди почали так обіцяти, ми повінчаємося, ми будемо кожну неділю ходити в церкву. Час проходить, а їх немає. Але їм тоді потрібно було хрещення дитини. Натомість ви часто маєте цю можливість, щоб накормити Божим Словом, правдою про Ісуса Христа тих людей, серед яких проживаєте, чи працюєте, чи перебуваєте. Тобто кожен із нас повинен бути місіонером в тому місці, куди нас Господь посилає. Ви йдіть і дайте їм їсти, ви йдіть і служіть, каже нам сьогодні Ісус. Але відповідь учнів точно така, як часто є наша. Та я не вмію, я нічого не можу, я нічого не маю. Вони кажуть, маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби. То часто ми так теж говоримо, що я можу? Освіти такої не маю, не вмію так красиво говорити, то що я буду комусь проповідувати, як я це буду робити. Це наші такі слабкості, наші відговорки. Ісус каже, принесіть сюди. Тобто те, що маєш, принеси до Ісуса. Ці 5 хлібів, ці 2 риби, це якийсь маленький талант, цю якусь свою маленьку здібність, якою Бог тебе обдарував, принеси йому, він це розмножить. Але тут важливо, щоб хотіти цим служити іншим. Щоб те, що здається в наших очах, щось дуже маленьке, таке непотрібне навіть, щось, що світ відкидає, але коли воно знаходиться в руках Бога, коли ми недосконалі, грішні, слабкі, даємо себе в руки Бога і дозволяємо Йому через нас діяти, тоді якось виходять великі справи, великі речі Бог робить через нас, грішних, таких неосвічених, які кажуть, що нічого не вмію, не знаю, не маю, але Бог робить велике через малі і прості справи. Великі плоди. В кінці цього Євангелія ми чуємо, що тих, які їли, було близько 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Тобто, щось дуже маленьке, через це можна послужити багатьом. Великі плоди із маленьких речей. Тож, нехай наші руки будуть готовими, щоб служити. Нехай серце буде відкрите на потреби наших ближніх, щоб ми були знаряддям в руках Божих і йшли до тих людей, до яких Господь нас посилає. Амінь.